Так, і ще одне означення до цього пункту 8.1 лінійні функції. Ще одне означення. Я його напишу ось тут. Нехай L у вас векторний простір над полем C комплексних чисел, от саме над полем C комплексних чисел. Якщо перед цим ми розглядали довільне поле P, то тепер саме поле C комплексних чисел. Так, так от функція E з простору E поле C називається напівлінійною. Тобто вона лінійна тільки наполовину. От, інакше кажучи, да? Називається напівлінійною, якщо виконуються такі умови. Перше. F від x плюс y дорівнює f від x плюс f від y. Перша умова зберігається, да? Для будь-яких x, y із n. І друга умова. От друга умова цікавіша, цікава. F від лямбда x дорівнює лямбда з рискою на f від x. Значить, де для будь-якого x із n і для будь-якого лямбда з поля C. Що таке лямбда з рискою? Комплексне спряження. Комплексне спряження. Де лямбда з риску, це комплексне спряження. Ну і тепер пояснення, навіщо ж нам треба оця напівлінійна функція. Ми тільки означення записали, на цьому все, більше нічого у нас про неї не буде. Вся справа ось у чому. Знову ж таки повертаємось до нашої мотивації, навіщо ми розглядаємо білінійні функції. Наш яскравий такий приклад, от те, до чого ми, той ідеал, до якого ми прагнемо, це скалярний добуток. Так? Скалярний добуток у нас виник яким чином? Він виник як додатньо визначена симетрична білінійна функція, але от в звичайному тривимірному векторному просторі. А от наш звичайний тривимірний векторний простір це є векторний простір над полем дійсних чисел. Над полем дійсних чисел. Поле дійсних чисел є так званим числовим полем, тобто під полем поля комплексних чисел. І нам хотілося б насправді що зробити? Розглядати, вміти розглядати скалярні добутки не лише над полем дійсних чисел, але й над полем комплексних чисел. Ну це природно. Так? Але якщо ви візьмете скажімо так, за означення скалярного добутку над полем комплексних чисел звичайне сума добутків відповідних координат, то у вас функція не буде додатньо визначена. Ось що. У вас буде втрачатися додатня визначеність. Тобто от ви берете, наприклад, вектор x з координатами i, i, і берете такий же самий вектор y з координатами a. Берете вектор x з координатами i, i. Ну, там давайте, щоб було три координати, візьмемо і, і, і. І знайдемо x у квадраті, да? Тобто скалярний добуток вектора x на вектор x. То що ви отримуєте? І у квадраті плюс і у квадраті плюс і у квадраті. Ви отримуєте скільки? Мінус 3. А ми хочемо, щоб скалярний добуток у нас була додатньо визначена функція. Додатньо визначена це яка? Коли скалярний квадрат у вас не нульовий. Да? Тобто він більше рівний за нулі, дорівнює нулю тоді лише тоді, коли вектор сам рівний нулю. Тобто якщо от безпосередньо так хлопить позначення скалярного добутку переносити на векторний простір над полем комплексних чисел, у нас нічого цікавого не вийде. А ми хочемо, щоб вийшло щось цікаве. Так ось це цікаве з'являється тоді, коли ми беремо не білінійну функцію над полем комплексних чисел, а, так би мовити, півторалінійна функція.
Тобто вона має бути лінійна по одному аргументу і напівлінійна по другому. І тоді у вас все ще долягає. І тоді такі простори називаються унітарними, і все там добре працює, всі ті методи. Значить, знову ж таки, забігаючи наперед, на жаль, у нас часу на розгляд унітарних просторів немає. Ми будемо розглядати саме лише евклідові простори, тобто над полем дійсних чисел. Але при, ну скажімо так, невеликому бажанні, навіть великого бажання не треба, при невеликому бажанні всі результати, які у нас будуть для евклідових просторів, вони будуть легко переноситись на оці унітарні простори, тобто на простори над полем комплексних чисел. Не те, що там треба буде замінити білінійні функції на півтора лінійні функції. Зрозуміло, так?